Хропіння просто знищує особисте життя 47-річного Андрія, в якого через цей неприємний звук постійні сварки з коханою. Когда жил один, то не замечал. А сейчас девушка моя, с которой я теперь живу, она очень жалуется. И это уже переросло в большую проблему. Ой, очень ужасно он храпит. Это просто невыносимо. Я себя на утро чувствую очень невыспавшейся, разбитой, сонной хожу целый день. Родители сказали, как ты будешь дальше так не высыпаться? Подумай, может, как дальше с ним в будущем жить. Щоб врятувати свої стосунки, Андрій охоче погоджується на участь в експерименті. Для перевірки ефективності пристрою фіксуємо гучність звуку хропіння, яка була в героя на початку, і порівняємо, чи зміниться вона після використання соски. Андрій щовечора перед сном має вставляти соску від храпу до рота та спати з нею впродовж 15 діб. Ми дали Андрію камеру, яку він встановив у своїй кімнаті, щоб мати змогу перевірити ефективність цього приладу під час сну. Проте вже після першої ночі чоловіка почали мучити сумніви, чи варто йому продовжувати експеримент, адже прилад викликав чималий дискомфорт під час сну. Он мешает во рту, потому что, все-таки народный предмет, всю ночь ворочаешься, беспокоишься. То есть постоянно надо о ней думать, чтобы не прокусить, не перекусить. Вот ради девушки, ради того, что, может быть, какой-то все-таки будет результат, я, конечно же, согласился и продолжал этот эксперимент. Минуло 2 тижні, от тільки результати експерименту невтішні. Фигня, реально. Все эти 2 недели бессонная ночь. Мне очень приятно, что он ради меня использовал это устройство. Много потеряли время, надеялись, что будет результат, но результата так и не было. Осталось только разочарование. Покупать этот прибор я бы не советовал. Андрій вже отримав ефективні вправи, які допоможуть вирішити проблему хропіння. Незабаром ви також дізнаєтесь про них. Молодець.